Всім доброго ранку! Сьогодні в рубриці «Поради експерта» лікар-дерматолог-трихолог Любов Мукомела. Сьогодні ми поговоримо, які ж фактори мають негативний вплив на волосся і як зберегти волосся здоровим. Для початку ми поговоримо про те, якою водою потрібно мити голову і чи впливає жорсткість волосся на випадіння. Насправді вода, якою ви миєте волосся, не впливає на випадіння волосся. Вона не зменшує і не збільшує кількість того волосся, яке повинно випасти. Вся причина у жорсткості води. Якщо вода хлорована, жорстка, то вона більше змінює властивість шампуня. При цьому волосся погано вимивається, накопичується більше жир і бруд, і при цьому волосся стає більш жорстким, сухим і може ламатися і сіктись. У м'якій воді миючі властивості шампуню кращі, і при цьому відбувається краще очищення шкіри голови від зроговілих лусочок. Для покращення якості води та зменшення її жорсткості можна встановити фільтри для води або кип'ятити воду. Також негативно впливає тертя вологого волосся рушником. При цьому втрачається еластичність, ви пошкоджуєте кутикулу і волосся стає сухим і ламким. Тому після того, як ви помили волосся, потрібно м'яко промокнути рушником і залишити його у вільному висиханні. Ще одним з факторів, який згубно впливає на волосся, є агресивне фарбування. Це висвітлювання або фарбування жорсткими аміачними фарбами, які містять у собі солі важких металів та інші хімічні елементи, які дуже міцно вбудовуються в структуру волосини, руйнуючи її зсередини. Тому фарбування повинно бути максимально м'яким, з використанням професійних якісних компонентів, які мають відновлювати структуру, м'яко фарбувати. Фарби повинні мати олії в своєму складі, білок, протеїн, які будуть захищати і відновлювати волосину. Також дуже згубно впливає на волосся використання гарячих вирівнювачів та фену. Це пошкоджує структуру, кутикулу, і волосся стає дуже сухим і ламким. Тому, звичайно, я рекомендую обмежувати використання гарячих вирівнювачів або ставити його на більш низьку температуру. Не менш згубний вплив, як гарячий вирівнювач, мають ультрафіолетові промені. Тобто тривалий час перебування на сонці також пошкоджує кутикулу волосся. Проведені численні дослідження світових дослідників, як впливає волосся, розрушуючи структуру волосини. Тому обов'язково у літній період використовуйте сонцезахисні засоби, капелюхи, які можуть максимально захистити ваше волосся від впливу сонця. Проведені тривалі дослідження світових трихологів, як впливає ультрафіолетове випромінювання на структуру волосини. При тривалому перебуванні на сонці кутикула стоншується, волосся стає сухе, ламке і пошкоджене. І потрібно обов'язково використовувати термозахист, сонцезахисні засоби, які будуть створювати захисну плівку і фільтр для блокування сонячних променів. Також частою скаргою моїх пацієнтів є електризація волосся. Як можна з нею справитись? Звичайно, причиною електризації може бути жорстка вода, неправильно підібраний догляд для волосся, вплив температури, як холоду, так і сонця. Я можу порекомендувати використовувати зволожуючий шампунь і маски. Маски можуть бути з розгладжуючим ефектом, які містять силікони, або так званий надпис на баночці може бути антифріз-ефект, який згладжує і не дає кутикулі між собою тертися, і при цьому волосся буде гладким і блискучим. А також не забувайте дбати про своє волосся зсередини. Повноцінне харчування, здоровий сон та позитивні емоції – це найкращі ліки для вашого волосся. А я вам бажаю файного ранку та гарного дня. З вами була Любов Мукомела, лікар-дерматолог-трихолог. До нових зустрічей!